Христос посеред нас! Дорогі наші глядачі, брати та сестри, сьогодні у всіх святих храмах проходить вшанування одного з найвеличніших пророків Ветхого Завіту – святого пророка Божого Ілії, який вважається покровителем дощу і земних вод. Перебуваючи на божественній літургії із євангельського послання Луки, ми почуємо слова мудрості. «І сказав Христос, істинно кажу вам, ніякий пророк не приймається у своїй вітчизні». Нинішній день для Святої Православної Церкви особливий. З великою радістю прославляється святий пророк Ілля. Саме він – один з найбільших пророків Старого Завіту, який народився в Фесвії Галаадській за 900 років до втілення Бога Слова. Дане ім'я Ілля означає «фортеця Господня». Мабуть, воно і визначило все його життя. З малих років святий Ілля присвятив себе єдиному Богу, оселився в пустелі і проводив життя в суворому пості та молитві. Покликаний до пророчого служіння при Ізраїлі, Ельському царі Ахаві, пророк став полум'яним прихильником істинної християнської віри і благочестя. Адже саме через пророка Іллю, який своєю молитвою і вірою у Господа прикликав вогонь і дощ на посушливу землю, Всевишній показав язичникам-ізраїльтянам, що Бог є істинний. Впродовж життя Господь оберігав свого доброго пастиря, особливо за те, що навернув до віри Христової 7 000 язичників. А за свою полум'яну ревність служіння на славу Божу, пророк Ілля був взятий на небо живим у вогняній колісниці. Свідком такої події став його учень, пророк Єлисей. Від цього дня вогненного вознесіння на небо пророка Іллі, його шанування у Церкві Христові ніколи не переривалося. І перша церква, яка була побудована у Києві за князя Ігоря, возвеличена в ім'я пророка Іллі. У цей день православний календар сердечно вітає з ним ангела чоловіків, які мають імена – Ілля, Константин та Миколай. Возлюблені у Христі, святковий день почитання пророка Іллі, від імені правлячого архієпископа Мукачівського та Ужгородського Феодора, а також духовенства єпархії вітаємо усіх християн та жителів краю із таким праздником. Для кожного із нас пророк Ілля залишається святим, змістом життя, якого був Господь. Тож нехай і наше життя, за прикладом життя мудрості пророка Іллі, належить тобі, Господи.